Ми разом з Дніпровською політехнікою, Центром професійного розвитку «Освітня траєкторія» започаткували цього року навчального, започаткували креативний проєкт, який називається «Досвідчений учитель. Успішні учні». Я зараз надаю слово директору цієї школи, і Оксана В'ячеславовна привітає зараз всіх учасників сьогоднішньої зустрічі. Пару слів вам. Будь ласка, Оксана В'ячеславовна. Добрий день, вітаю всіх присутніх. Чутно? Чутно. Я ВО директора комунального закладу освіти навчально-виховного об'єднання номер 109 Дніпровської міської ради Біляєва Оксана В'ячеславівна. По-перше, дякую організаторам та усім причетним за ідею створення курсів для шкільних команд «Вчитель-учень» з вивчення базової комп'ютерної 2D та 3D графіки. Вчитель та здобувачі освіти нашого закладу отримали шанс навчитися створювати та захищати власні навчальні проекти з метою розширення світогляду, активного обговорення досліджень над розробкою дизайн-проекту. Освітнє середовище нашого сучасного кабінету інформатики з інтерактивним та мультимедійним обладнанням дозволяє закріплювати отримані знання та дає можливість оволодіти навичками 2D та 3D графіки на належному рівні. Хочу представити склад команди нашого закладу. Учитель інформатики Наталія Семенчук і обдаровані наші учениці 9 класу Діана Прокопенко та Аліна Строніна. Завдяки отриманим знанням з вивчення базової комп'ютерної 2D та 3D графіки нашою командою розроблено дизайн-проект «Затишне подвір'я». Це крок до розробки сучасних дизайнів кожного подвір'я нашого міста. Тож бажаю нашій команді успішного виступу, натхнення, креативних інноваційних ідей та перемоги. Дякую всім. Дякую, Оксана В'ячеславовна. Школа, яка знаходиться далеко від центру, і хоч є техніка, інтерактивне обладнання, але є школи з більш потужними можливостями. І хотілося б, щоб в вашій школі з'явився новий напрямок. І саме ваша школа вийшла так, що вона мала таке велике бажання і стала першою, хто підготував проєкт для захисту. Дуже важливо, вся робота, яка була проведена командою на сьогоднішній публічний захист, вона має сьогодні транслюватися саме серед учнів вашого закладу, щоб ви побачили, як же працювали ці дівчата разом з вчителькою, що вони придумали і як вони це реалізували. Звичайно, цей проєкт не кінцевий. Часу було обмаль. Це перші кроки, але він уже цікавий, він уже соціально направлений, він психологічно комфортний. Проєкт, який хочеться розвивати, і кожен з вас може побачити, що можна створити щось нове з цього проєкту своє. Дякую. По-перше, я хотів би подякувати школі за те, що надала мені талановитих учнів для навчання. Дівчата настільки талановиті, що ми цей проєкт зібрали майже за півтори години. Повністю від абсолютного нуля з деякими кресленнями ідей до повної готовності. Зараз я хотів би вам продемонструвати свій екран. Я вибачаюсь, я все ж таки покажу в різні часи, як буде виглядати будинок під різним кутом нахилу сонця. Весь проєкт дівчата зібрали дуже швидко. Проєкт ми будували з звичайних примітивів з використанням самих звичайних модифікаторів для об'єктів. Альтанка, барбікюшниця, басейн – все це було виготовлено майже там за 20-30 хвилин. Це, як для початківців, це дуже гарний початок. Диван дівчата зробили такий, мені б хотілося полежати на тому дивані, чесно. Що я можу ще сказати?
всі текстури, дівчата, всі матеріали дівчата підбирали так, щоб ця будівля могла простояти довго та бути максимально екологічною. Зараз я... Дайте мені трішки часу. Так, це в нас чисто проєкт в 3D Max. Ось наша альтанка, будівля. Все дуже звичайно, без зайвих, як вам сказати, без нічого зайвого. Максимально ефективне використання свого часу з мінімумом модифікаторів в проєкті. А зараз я хотів би показати, як би цей проєкт виглядав в живому часі. Ми використовували, спочатку ми будували весь проєкт в 3D Max, а наприкінці нашої роботи ми вирішили його показати через Unreal Engine з реалістичним освітленням та більш органічно виглядаючими текстурами. Може щось ви хотіли би почути? Доброго дня, можна запитання? Будь ласка, руку піднімаємо, щоб ми бачили, можна запитання? Зараз, я з телефону піднімаю. А, тоді все, давайте, кажіть тоді, все нормально. Так, доброго дня, Піснякова Тетяна Олександрівна, доцент кафедри конструювання технічної естетики і дизайну. Константин є моїм студентом, і у мене до вас запитання. Константин, скажіть, будь ласка, дуже цікавий проєкт, ви рухаєтесь в сучасному ритмі, в сучасному напрямку, а в чому його екологічність полягає? Використання матеріалів з найменшим вихлопом для виготовлення, з можливістю їх переробки та довговічністю їх використання. Пані Тетяна, я дякую за таке цікаве питання, тим більше, що воно робить респект школі. Дивіться, ви задали питання ментору, який допомагав дівчатам. Тобто зараз фактично синергія школи і університету, Дніпровська політехніка, вже повністю зрівняла якісь кордони і межі, де хто є. Тому це правда, у нас вийшов такий проєкт спільний, дієвий, такий активний, з активною позицією. Так. Я думаю, що сьогоднішній етап, як я і казав на початку, я не сказав, який проєкт, я почав з того, що от сьогодні у нас там буде розгляд практичної частини, навчальної частини, проєктування, дослідження і так далі. Так от, саме перші два етапи, вони відбулися в непростих умовах карантину, а потім військового часу, і все ж таки ми бачимо, що є вже результат. Результат, по-перше, комунікації викладачів політехніки, нашого центру освітньої траєкторії з нашими ідеями, трансформування в комунікацію дітей, студентів над загальним проєктом. І я хочу сказати, що коли я пропонував політехніці саме таку форму співпраці, коли працює команда, то саме і передбачало, що в команді у нас горизонтальні зв'язки, тобто вже не зрозуміло, хто кого вчить. Хтось знає класну технологію, хтось в ідеї будує оцей напрямок, ну, який ви підкреслили, екологічності і практичності проєкту. Да? І якщо діти дають ідеї знизу вверх, хоча горизонтально вже, то їм би ще
попрацювати з своїм проєктом, його розвивати, може взагалі він поміняється швидко і буде щось інше, але точно вони, ті навички, які в них будуть уже на пальчиках у 3D Max, вони будуть використовувати якийсь інструмент, хоча Костянтин підкреслив, що вони і вже і зараз працюють швидко. Сьогодні я хочу назвати людей, які дотичні до нашого з вами проєкту. Я не буду називати ректора, його всі можуть почитати і побачити, Олександра Олександровича, там його заступників, але точно скажу про людей, які з нами були весь цей час. Керівником проєкту від кафедри був Довгаль Денис Олександрович, кандидат технічних наук, доцент. Допомагали в цьому Рот Наталя Олександрівна, кандидат технічних наук, доцент, Твердохліб Олександр Миколайович, старший викладач, заступник декана факультету, Загуба Костянтин, ми вже знаємо його сьогодні по доповіді, він студент у нас другого курсу, а вже, бачите, може керувати командами. Освітня програма «Промислова естетика, сертифікація матеріалів та виробів». І, звичайно, людина, яка була джерелом і знань і натхнення, це Вернін Ілля Володимирович, старший викладач кафедри конструювання технічної естетики і дизайну. Ми сьогодні маємо дипломи, сертифікати, вірніше, за навчання. Там 35 годин, серйозний сертифікат, який видається і вчителю, і дітям. Тобто кожен з учнів і вчитель отримує сертифікат, який є офіційним документом Дніпровської політехніки. Я думаю, що ці дівчата з 9 класу так попрацюють, назбирають сертифікатів, то їх не то, що там без теста приймуть, а їх просто попросять, будь ласка, ви одразу вже в 11 класі приходьте до нас вчитися паралельно. Таким чином у нас з'являються нові зв'язки, нова комунікація і нова синергія з політехнікою. Я думаю, що 109 школа її вже собі зафрахтувала.